it, make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. Це моє нічне мріє виграти усі найголовніші нагороди зі збіжних єдиноборств. Чемпіон Росії з бойового самбо та з армійського рукопашного бою Хабіб Нурмагомедов! Забуває додати рінг-анонсер, що ще чемпіон світу з бойового самбо. Цей скромний хлопець з Білорусі переміг вже двох українців. Надзвичайно яскравий боєць, учасник реаліті-шоу «Емоден Файтер», чемпіон Республіки Білорусь з рукопашного бою Віталій Ostrovskiy! Поїдемо на перший раунд. Дотримуйтесь правил, виконуйте мої команди. Готовы? Готовы? Що ж, вуха видають Хабіба Нурмагомедова як досвідченого борця. Я заради цікавості заліз в інтернет, подивився його попередні бої в бойовому самбо і з професійного панкратіону. І мушу сказати, що дійсно боротьба в нього на високому рівні, але водночас є така риса, як обережність. Не ризикує зайвий раз Хабіб Нурмагомедов. Що на швидко так просто вихопив ногу під себе, пройшов дуже так стрімко. Причому не на зустріч, як зазвичай буває в мікс-файті, а от просто таки ракетою. Саме так, спіймав погляд Віталія Ostrovskiy, якби почав гратися з ним в цю розвідку дивилки. І миттєво перейшов від гіпнозу до проходу цього. І зараз вже виходить на зручну для себе позицію. Потрошечку обробляє голову білоруського спортсмена. Активність. І підкрадається так до руки, мені здається. Ще тут може бути удар коліном по ребрам. Теж дуже неприємна річ. Але поки що, мені здається, хоче він знерухомити праву руку Віталія Ostrovskiy. Віталій Ostrovskiy переміг нашого самбіста Анатолія Сафронова у себе вдома в Бобруйську. Задушливим прийомом, до речі. То теж боротьба в нього на рівні. Проте проти нього зараз чемпіон світу все-таки з бойового самбо і представник Кавказу, вихідці з якого завжди славилися. Активність. Бачимо, як невимушено себе почуває Хабіб Нурмагомедов. Навіть не витягує ручку на больовий і намагається викрутитися. Викручується поки що, але чи протримається довго Ostrovskiy. Пішла рука, пішла рука. Молодець. Білоруський спортсмен. Тепер в нього завдання встати. Завдання мінімум. Партер, як ми бачимо, йому його мало шансів. Чи буде нагода у нього встати? Ось питання. Не програти достроково – це вже нагода в першому раунді, адже з другого раунду можна почати все спочатку. Проте треба вставати раніше. Пальці в очі. Так, тикає потрошку. От випала капа Ostrovskiy навіть від цих. Після вимучування у партері, після цієї боротьби, дуже важко надавати рукам розгону, швидко бити. Короткі, але доволі сильні удари. От ми бачимо зараз, що тут скажеш. Деякі чоловіки беруть участь у талант-шоу, де змагаються, хто краще танцює, а потім плачуть, якщо програють. Тут Ostrovskiy терпить такі удари неприємні, і вже в одну точку, найприкріше, що для нього, що в одну точку і один за одним їх наносить
спортсмен, який виступає за українську команду. Вже з'явилися краплі крові на його обличчі. Такі невеличкі розсічення. Мужньо витримує от ці всі негаразди зараз Віталій Островський. Мені здається, відмова суперника. От вам і слабенькі удари. Якщо в одну точку і довго, то вода камінь точить. 2-0 на користь української команди, так? Саме так, добро. Перемагає Білорусь поки що. Бійці на середину. Перемагає Білорусь. Чесно кажучи, я думав, що якщо перемогу здобуде Хабіб Нурмагомедов, то це буде болячка чи задушливий прийом. Але ось як сталося. У зв'язку з відмовою суперників витримав такого повільного знущання. Переміг у цьому двобої